У светрах, штанях та куртках так на уроках сидять учні Черкаської школи номер 29. Школярка Валерія Сабадин говорить, через холод замість блузки одягає теплі речі. Дуже холодно і якось сидіти теж в курточках – це, по-перше, не дуже гарно і не комфортно. Тобто, в першу чергу, думаю про те, щоб було тепло. Через холодні класи доводиться навчатися у верхньому одязі, говорить дев'ятикласниця Яніна Яценко. В класах ми інколи вдягаємо курточки, хоч це і не дуже ввічливо, і не дуже красиво, але все ж таки ми спершу ж турбуємось про своє тепло. Коли буває сонячні дні, нам повезе, то ми відкриваємо штори і так від сонця нагрівається наша класна кімната. Батьки звертаються із проханням увімкнути тепло у класах, говорить директор школи Сергій Діденко. Я хвилююся, бо я бачу, що дітям некомфортно і вже ті умови, коли це не є навчанням, це є цілою проблемою, тому що в цих холоді дітям приходиться навчатися. Аби діти не мерзли, члени виконкому проголосували за перенесення шкільних канікул на тиждень раніше, з 18 по 24 жовтня. Ставлю на голосування. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Так, рішення прийнято. За словами директора департаменту освіти Богдана Білова, це дасть змогу зекономити на теплоносіях. До економії коштів десь буде близько 2 мільйонів. Ми написали в своєму рішенні, в проєкті рішення про те, що ми вмикаємо з 23 числа. Але за заявою їх можуть увімкнути і раніше. Тому кожна школа може вирішити собі, коли вона хоче запускати тепло. Директор школи Сергій Діденко говорить, економія 10 днів без опалення для їхнього закладу значна. Шкільну котельню до опалювального сезону після канікул підготували. Я моніторив погодні умови. Починаючи вже із четверга, ми опускаємося нижче 8 градусів. Тому, звісно, що те, що прийняли рішення, я йому тільки зрадів. Обласна дитяча лікарня і пологовий будинок підключили до тепла, пояснює заступник директора Черкаської ТЕЦ Микола Кушнір. Ми готові подати теплоносій будь-який час, коли вже буде прийнято рішення виконкому. Мало того, ми вже подаємо на декілька лікувальних закладів по їхніх зверненнях, по рішенню виконкому. Щодо інших об'єктів, то звернень не було, каже Микола Кушнір. Але підприємство готове подавати тепло і до осель черкастів. Теплові мережі Черкаська ТЕЦ готові до початку опалювального сезону. 3 котли та 3 турбогенератори Черкаської ТЕЦ відремонтували відповідно до плану і вже готові до початку опалювального сезону, говорить головний інженер підприємства Віталій Слюсаров. Ремонтна кампанія починається навесні, після опалювального сезону, і закінчується до початку нового опалювального сезону. В опалювальний сезон планується робота 3 котлів і 3 турбін. Це вистачить для опалення міста. Ірина Філенко, Олег Кураш, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкаси.